13 автомобілів розтрощив сокирою чоловік у дворі Солом'янського суду в Києві. Поліція затримала підозрюваного, повідомила речниця Нацполіції Києва Оксана Блищик. Це 35-річний одесит. Очевидці помітили, як він зайшов у двір Солом'янського районного суду з сокирою і став гатити нею по припаркованих автівках. У 13 машин, 8 з яких належать працівникам суду, розбито вікна, відірвано дзеркала і потрощено бампери. Мотиви вчинку поліція з'ясовує. Ви казали, що він зайшов в ці ворота, да. Тобто вони були трохи відчинені, як зараз? Ну, так, да, ви бачите, на жаль, трішечки вони відчинені, тому... Вони завжди так відчинені, так? Да? Не завжди, ні, не завжди. Просто так, я не знаю, співпало, напевно. Дуже добре те, що цей час, ну, це була обідня перерва, працівники суду, ну, якби обідали, і в приміщенні, по двірі нікого, ну, якби не було. Тому нікому не було завдано шкоди.